зараз. Вони знають, наскільки вона тривка. Про те, що після оголошення вироку мені дадуть можливість самі з журналістами поспілкуватися. Я вас дуже прошу, багато дуже є камер. По одному запитанню. Я не знаю, дозволяють Міша Савлюк є тут з правого сектора. Може модерувати. Одним словом, на вашу совість. По одному запитанню, будь ласка. Всі ми розуміємо, що вирок був написаний не тут. І прокурор просто говорив те, що йому сказали, і судді поступили так, як колись Кирилів поступив, не мавши сили відмовити на тодішній владі. І всі вони потім будуть за це покарані, бо є ще Божий суд. Я вас тільки дуже прошу, шановні журналісти, в кінці, щоб було в нас можливість, щоб це був дійсно журналістські стандарти. Після того, як ви знімете результативну частину вироку, після того, як ви розкадровку зробите, домовитися з спікерами, маю на увазі адвокатами, щоб вони потім прокоментували, бо чому прокурор не буде коментувати, він секунд. Після того, будь ласка, я, можливо, буду просто говорити. Бо тому що ту всю біліберду, що вони будуть чепуху нести, ми вам потім всім дамо в інтернет. Все це рішення суду все одно дадуть нам на руки, моїм захисникам. Це не проблема. Основне зараз, що ви не байдуєте.